Інформаційні підсумки четверга, 15 травня, на першому діловому. У студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. База терористів під Краматорськом повністю знищена, запевняє голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Представники Нацгвардії заявляють про часткове вивільнення Слов'янська. Антитерористична операція входить у фінальну фазу. Водночас просто поблизу Донецької облради триває запис добровольців до так званої Південно-Східної армії. З Донбасу надходить суперечлива інформація. Спецпризначенці звітують про успішні зачистки поблизу Краматорська і взяття в облогу окремих терористичних груп у Слов'янську. Ополченці своєю чергою запевняють, у них вдосталь сил, аби протистояти українській армії. І навіть висувають жовто-блакитній дружині черговий ультиматум. Сьогодні піднято прапор на телевежі, український прапор. І в радіусі до 5000 метрів нема жодної людини, яка б заважала працювати телевежі. Тобто ті телевежі у місті Слов'янськ. На відстані до 3000 метрів від вогневих точок також немає ніяких більше сепаратистів. Бачимо, як хто там воює. Скажу вам, щоб ви розуміли, що ті, хто воює з місцевих, воює так, піднімає автомат, зверху стріляє. А той, хто воює, найманці, ми їх в обличчя в біноклі бачимо, це бородаті. Дуже непритаманні для українського населення зовні люди. В случае, если от Донецка, Маріуполя і других городов, где есть наши силы и вообще народное сопротивление, не будет отогнана бронетехника, не будут убраны блокпосты так называемой законной власти, повторяю, так называемой. То есть, хочу сказать, незаконной власти. У меня хватит сил и средств. И командующий меня сегодня в этом поддержал. Все это будет уничтожено и сожжено. Разведывательные диверсионные группы готовы к выдвижению. И некоторые уже стоят на позиции. До антитерористичної операції опосередковано долучилися і представники Державтоінспекції. Вони посилили контроль вже не тільки на в'їздах до найнеспокійніших міст, а й на виїздах, аби витіснені армійцями сепаратисти не передислокувалися до інших населених пунктів. Знайшли і гранати, знайшли і зброю, і автомати, і пістолети, які вивозяться з тих гарячих точок зі Слов'янська. В тому числі і певні суми грошей, які приводяться на підпитку тим сепаратистам, які знаходяться там. Попри активність силовиків, просто поблизу Донецької облради триває збір підписів. Сюди приходять добровольці, які зголошуються боронити суверенітет так званої Донецької Народної Республіки. Люди приходять кожен день від 200 до 300 чоловік. От кожен день ми записуємо, у нас, чесно говоря, просто вечором у нас вже руки болять. Ось-ось увірветься терпець шахтарям. Спершу їх агітували, потім провокували, згодом не допускали до роботи. Нині не поодинокі випадки, коли гірників почали викрадати. Інших все ще зваблюють за хмарними привілеями в разі переходу на бік самопроголошеної влади. Скільки тих сепаратистів? От маленькі шахтерські городах там 3-5-7 людей. Ну тоді, уважаємо государство, дайте оружие нам. Ми будемо самі захищатися. Ми цих бігаючих мужиків безвідповідальних поставимо на місце. Ми просто їх виганемо з шахтерських городів. Сепаратисти вже написали проєкт власної конституції. За взірець узяли кримський текст. Такий собі документ про гарантії прав і свобод затверджували новоствореною Верховною Радою, до складу якої увійшли винятково свої люди з числа найзапекліших радикалів. Бойкот у Верховній Раді. Регіонали та комуністи залишили сесійну залу просто посеред засідання парламенту. Вони вимагають негайно зупинити антитерористичну операцію і лякають Олександра Турчинова відставкою. Замаскована база терористів під Краматорськом повністю знищена. П'ятикілометрова зона довкола телецентру у Слов'янську під контролем українських військових. Про успішний хід антитерористичної операції в парламенті відзвітував спікер Олександр Турчинов. У відповіді регіонали та комуністи заявили, вимагають негайно завершити АТО, повернути війська в місця дислокації, а також розформувати Нацгвардію. Неужели
100 человек, которые погибли на Майдане, они сложили голову за то, чтобы была война в стране Украина. Поэтому остановить немедленно эту террористическую операцию, отвести войска и сесть за стол переговоров с народом Украины. Олександр Турчинов заявив, антитерористична операція може завершитися. Втім, лише за умови, якщо сепаратисти складуть зброю і звільнять усіх заручників. Антитерористична операція якраз і проводиться для того, щоб захистити громадян України. Вона проводиться проти тих, хто вбиває, хто грабує, хто викрадає людей, хто зі зброєю в руках воює проти України. І з тими, хто готов до співпраці, до розмови, до діалогу, ми ведемо цей діалог. Регіонали вимагають не лише завершення антитерористичної операції, а й відставки голови Верховної Ради. Такі чутки підтвердив голова фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Усуненням від обов'язків Олександра Турчинова на закритій нараді лякав регіонал Микола Левченко. Пан Левченко, представник партії регіонів, з цим запитом, пославшись на те, що вони хотіли отримати підтримку «Удара», оскільки підтримку комуністів вони вже мають. В «Ударі» інформацію про кулуарні домовленості з регіоналами заперечують і переконують, у відставці Турчинова не зацікавлені. Натомість лідер білосиніх претензії до спікера озвучив публічно. Олександр Валентинович, вообще такого хамства, которое сегодня происходит в парламенте, когда руководителю... Це хамство, коли я вам даю слово, виключите мікрофон, я хамство більше такого робити не буду. Значить, слова підбирайте по процедурі. Підбирайте слова. Согласно регламенту, не имеете права останавливать депутата и комментировать его выступление. И вы должны соблюдать, прежде всего, как депутат, обыкновенный в зале, все нормы, которые есть у нас в законе. Вы постоянно его нарушаете. У вас голосуют за других карточками здесь, вы это видите, и вы этому понукаете. На знак протесту депутати від партії регіонів та КПУ залишили сесійну залу. Чи прийдуть на засідання завтра – невідомо. При таком подходе мы ничего не решим в нашем государстве. Вместо того, чтобы услышать своих людей и сесть за стол переговоров, мы бросаем танки на них. Спасибо. Ми зараз будемо вести на собрання приймати це рішення. Попри депутатський демарш, парламенту вистачило голосів, аби ухвалити закон, необхідний для проведення президентських виборів в умовах бойових дій. Документ дозволяє змінювати розташування окружних виборчкомів, а також передбачає посилену охорону дільниць силовиками. Із 48 загиблих в одеському будинку профспілок трьох досі не вдалося опізнати. Шестеро людей померли від вогнепальних поранень. 32 вчаділи від диму чи газу. 10 дістали несумісні з життям травми, випавши з вікон будівлі. Такі дані озвучив начальник обласного управління МВС Іван Катеринчук. Він спростував поширену у медіа інформацію про те, що двоє із загиблих – придністровці. З моменту трагедії минуло майже два тижні. За цей час уламки будинку профспілок, увінчені квітами в пам'ять про загиблих, перетворилися по суті на смітник. Люд стягується сюди нині здебільшого не задля того, аби вшанувати померлих, а щоб закарбувати на фото новітню історію. Ви щось розшукуєте? Та ні, я просто дивлюся взагалі, як це. Це діло на свободу. Ніхто не може зараз заборонити нічого. От вам хочеться пирожене скушати, ви пирожене скушаєте, правильно? Ніхто входити в будівлю не забороняє. Хоча керівництво профспілок неодноразово зверталося до правоохоронних структур з проханням навести громадський порядок і встановити цілодобові пости. Проте безуспішно. Ми 8 числа офіційно звернулися до губернатора з просьбою оказати нам содействие по цим питанням. Ми сьогодні говорили з Києвом по цим моментам і вважаємо, що і вправі ми требувати, не просити, а требувати, що в нашому зданні був наведений общественний порядок. Повноцінно діяти в таких умовах вдається тільки мародерам. Наслідки пожежі помітні лише в центральній частині будівлі. Обабіч, кабінети, які полум'я не зачепило. Починаючи з 2 травня, звідси зникло все, що потрапляло любителям легкої здобичі під руку. Комп'ютери, побутова техніка, посуд, горщики з квітами. 9 числа, 8 на 9 ночі, прийшли сюди люди, зламали всю рештовку, яка була закрита, і пішли по зданню, і що, де, в кого було не закрито, а більшість кабінетів були не закриті, і займалися тут
мародерств. Примітно, що Служба безпеки ініціювала проведення цілої низки експертиз, припускаючи, що людей отруїли малодоступною в побуті речовиною. Враховуючи, що поверх свіжих слідів тепер тут купа нових, збирати докази практично неможливо. А орендарі, зрозумівши, що й залишків майна їм ніхто не допоможе врятувати, масово з'їжджають. Аби відновити будівлю, на ремонт доведеться витратити 500 мільйонів гривень. Росія не зробила жодного кроку щодо виконання зобов'язань, прийнятих у Женеві 17 квітня. Навіть навпаки, погіршила ситуацію. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен. Зокрема, у Женеві Україна, Росія, Євросоюз та США домовилися утримуватися від будь-якого насилля. А Київ та Москва погодилися спільними зусиллями заспокоювати ситуацію на Донбасі. Незаконна та нелегітимна агресія Росії проти України підриває основні принципи безпеки та добробуту, які ми будували з часів закінчення холодної війни. Кожна нація має право на свій вибір, і жодна європейська нація не застосовує силу проти іншої у 21-му сторіччі. Володимир Путін повідомив європейцям, що переводить Україну на передоплату за газ. Про це написав у листі, якого надіслав лідерам західних країн. У посланні російський президент також поскаржився, що Київ не оплатив паливних боргів. В Україні тим часом кажуть, розрахуватися не проти. Утім, якщо газ буде по 268,5 доларів за тисячу кубів, а не по 485. З 1 червня Росія постачатиме газ Україні тільки за передоплатою. Про таке російський президент Володимир Путін поінформував сьогодні міжнародну спільноту, надіславши чергового листа лідерам європейських країн. У ньому російський очільник написав, що наша держава досі не сплатила борг на майже 4 мільярди доларів за попередні поставки. К сожалению, вынуждены констатировать, что конкретных предложений по стабилизации ситуации с выполнением украинскими покупателями конкретных обязательств получено не было. Поэтому российская сторона в строгом соответствии с контрактом выставила счет на предоплату поставок газа в Украину. И начиная с 1 июня будет осуществлять поставки газа в объемах, заранее оплаченных украинской стороной. У нашому міністерстві енергетики та вугільної промисловості тим часом заявляють, що готові розрахуватися за всі попередні поставки газу з Росії. Утім, за ціною 268,5 доларів за тисячу кубів. Гроші, мовляв, візьмуть з траншу Міжнародного валютного фонду. З 3 мільярдів 200 мільйонів доларів цього кредиту у фонді понад 2 мільярди передбачили саме на сплату паливних боргів Києва. Більша частина першого траншу МВФ, в принципі, може спрямуватися Росії за оплату на газ. Тобто МВФ дав добро на це, тому, в принципі, дійсно, більша частина цих коштів в Україні. Допоки з Росією ситуацію не владнали, українська влада не спиняється в пошуку альтернатив. Напередодні Україна уклала новий контракт на постачання блакитного палива з Угорщини. Про це заявив голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Утім, назву концерну, який погодився постачати паливо в нашу країну, поки тримають у таємниці. Невідомі й обсяги газу, які відтепер отримуватимемо через Угорщину. Наразі ж через сусідню державу Україна закачує близько 22 тисяч кубометрів палива на добу. Максимально ж можемо транспортувати звідти до 16 мільйонів кубів. Буквально вчора був підписаний контракт з великою європейською компанією, який дозволить нам вже з 21 травня збільшити кардинально обсяги і почати імпортувати великий об'єм. За прийнятною для нас ціною і на зрозумілих для нас засадах. У довгостроковій перспективі суттєво знизити газову залежність нашої держави від Росії може об'єднання української ГТС з європейською, вважають енергетики. Це дозволить збільшити закордонні інвестиції в сектор і розширить можливості для додаткового реверсу. Утім, аби це стало можливим, маємо повністю змінити законодавство та зробити енергетичний ринок більш прозорим. У президента Росії Володимира Путіна максимальний рейтинг за останні 6 років. Про це свідчать результати останнього опитування Всеросійського центру вивчення громадської думки. Дослідження провели 10 та 11 травня. Участь у ньому взяли 1500 росіян у 130 населених пунктах по всій федерації. Путіна підтримують майже 86% громадян Росії. На початку року позначка була 60,5%.
В Україні готуються до екзит-полів на президентських виборах 25 травня. Проводитимуть їх дві дослідницькі компанії. Про всі нюанси – далі. Екзит-пол на президентських виборах 25 травня охопить 400 дільниць. Про це повідомила представниця фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва Ірина Бекешкіна. Очікують до 17 тисяч українців, що візьмуть участь у виборчому опитуванні. До сюрпризів у перебігу екзит-полу готові, бо вже мають досвід проблемного 2004-го. Однак цього року він уперше пройде без участі кримських дільниць. Екзит-пол буде проводитися на 400 виборчих дільницях. Всього ми маємо намір опитати 16-17 тисяч респондентів, але це не факт, тому що ми не знаємо, яка буде явка. Екзит-пол, на жаль, не буде проводитися в Криму, тому що там і виборів не буде. Люди, які захочуть голосувати, вони будуть голосувати в Херсонській області. Задля отримання максимально правдивих результатів цього року екзит-пол проводитимуть дві незалежні компанії. У Київському міжнародному інституті соціології кажуть, якщо дані двох дослідницьких установ збігатимуться, це підтвердить чесність процедури опитування. Заради того, щоб зробити ці дані більш надійними, саме залучаються дві дослідницькі компанії з незалежними мережами. Вибірки будуть також розділені на дві незалежні частини, і співпадіння цих результатів є додатковим критерієм якості тих даних, які ми зберігаємо. Якщо ж підсумки голосування, які підрахує Центральна виборча комісія, будуть схожими на результат екзит-полу, це підтвердить легітимність волевиявлення, кажуть фахівці. За період незалежності України суттєві розбіжності траплялися лише один раз – на скандальних президентських виборах 2004 року. Трагедія на шахті сколихнула усе турецьке суспільство. Тільки-но вщухли заворушення на травневих святах, як багатолюдні мітинги, що розпочалися у шахтарському містечку Сома, перекинулися й на інші міста. Люди вимагають надати гірникам безпечні умови праці. Про нещастя, яке призвело до масових безладів – далі в сюжеті. Водометами та сльозогінним газом розганяють поліцейські масові демонстрації у турецькому місті Ізмаїр. 20 тисяч людей вийшли на протести після вибуху на шахті, в якій загинули майже 300 людей. Швидко хода переросла у сутички з правоохоронцями. Турецька владна верхівка тим часом активно намагається продемонструвати небайдужість. Чиновники навідуються до місця аварії та влаштовують прес-конференції. Будь ласка, не треба через цю подію здіймати так багато галасу. Таке трапляється. У книжках це називають нещасні випадки на робочому місці. Сьогодні ж на місці вибуху побував президент країни Абдулла Гюль. Його слова звучали більш співчутливо. Наш біль такий нестерпний. Його відчуває увесь турецький народ. Це страшна трагедія. Поміж тим трапився скандал. Радник прем'єр-міністра Туреччини Юсуф Еркел побив демонстранта, який вийшов на акцію на підтримку загиблих і постраждалих шахтарів. Резонансні фото в інтернеті, де Еркел б'є мітингаря ногами, шокували усю країну, що врешті ускладнило ситуацію в державі. Нагадаємо, вибух на шахті стався позавчора через несправну трансформаторну станцію. На місці аварії досі працюють рятувальники. Таким побачили цей день наші журналісти. Залишайтеся з нами. Вже завтра ми покажемо інші новини.